Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімся. За мир Святий спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу добрий стан, святий Божий церков, з'єднання всіх, Господи, помолімся. Святий храм, святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим, ходять до нього, Господи, помолімся. За святішого Солонського архієрея Франциска, папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кирила, боголюбивого єпископа нашого Кирволодимира, чесне пресвітерство Христі діяконство за весь причетний людей, Господи, помолімся. За бомбереж народних заправління і все військо, Господи, помолімся. За тих, що плавають, подорожуючих, страждаючих, полонених і за спасіння, і Господи, помолімся. За добре поліття, за врожай, плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. Щоб визволитись нам від всякої скорби, гніву та нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, за всіма святими поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаємо. Бо тобі належиться ко слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Чи мирі, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, за всіма святими поминувши, самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Бо ти благий чоловіку, любись Бог, і за тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Thank you.
Ти святий си Боже наш, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Святий Боже, святий, прикрий, святий, безсмертний, помилуй нас.
вислухаймо святої Євангелія миру сі. Від Марка святої Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши 12, почав їм говорити, що має з ним статися. Отце, ми йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганим, насміхатимуться з нього, й уб'ють, та по трьох днях він воскресне. Яків та Іван син Заведея підходить до нього і кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти нам зробив те, чого ми просимо». Він відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам? Дай!» Ті йому кажуть: «Щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі». Ісус сказав їм: «Не знаєте ви, чого просите? Чи ви можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся?» Вони відповіли йому: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, якого я хрещу, хреститиметесь. Сидіти праворуч мене чи ліворуч – це не моє, але лише дати тому, кому приготовано». Почули про це десятеро, обурились на Якова та Івана, і сказали тоді Ісус, прикликав їх, і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких уважають князями, народів верховодять ними, і їхні вельможі їх утискають. Не так, хай буде між вами, але хто хоче стати великим, хай буде вам слугою. Хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо син чоловічий не прийшов на те, щоб йому послужити, а лише б служити і дати своє життя, як викуп за багатьох». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дорогі наші вірні, дорогі наші онлайн-молільники, ми сьогодні крок за кроком, неділя за неділею, ми наближаємося вже до Страсного тижня, до всіх тих подій, які будуть нам пригадувати муки і страсті Христові. Сьогодні нам представляється Євангеліє від Марка, в якому оповідається дві речі. Перше – те, що Господь пригадує своїм апостолам, куди вони йдуть і що з ним має статися. І другу річ, дуже важливу, це є те, що був діалог синів Заведея, Якова і Івана, і нашого Спасителя. Якщо подивитися на все Євангеліє від Марка, воно дуже чітко структуроване. Є 16 розділів, є по половині, воно все поділене. В половині кажеться про те, що доводиться, що Ісус Христос був істинним сином людським. Справді, що Він був людиною, а в другій доводиться про Його божественність. І так, в другій половині, також ціла друга половина – це дорога до Єрусалиму, а відтак і муки його, які він там буде мати. Це вже в останніх розділах цього Євангелія. І тут по динаміці, по драматизмі, коли вони наближаються, Ісус Христос вже починає своїм учням говорити, що з ним має статися. Він вже їх готовить до того, що має статися. Але вони його не чують. Так часто в нас є, коли ми дітям говоримо, що вам треба уроки робити, а діти думають, напевно, тільки про мультики, думають про комп'ютерні приставки, думають про те, що ще не договорили по телефону, чи по якомусь вайбері, чи по іншому, думають, як би то побавитися, чи піти гуляти в таку чудову погоду. Ми їм говоримо про важливість того, що треба це зробити, бо що собі це дасть, а вони думають по-іншому. Вони собі будують своє. Ми часто, коли навіть говоримо про вихідні, для когось вихідні – це поспати, для когось помолитися. Кожен вкладає своє. І в місію Спасителя апостоли теж бачили по-різному. Одні собі думали, що Ісус Христос буде царем, подібно такий, як Давид,
подібно такий могутній, як був Соломон або інші, які об'єднають знову весь Ізраїль. І апостоли зразу почали коло Ісуса Христа крутитися. Бо одночасно бути коло царя – це означає ділити його статки. Яків та Іван, апостоли підійшли і так взяли на сторону, і кожен у нас, в народі кажуть, почали рішати. Хто там ким має бути? Хто прем'єр-міністром? Хто мав бути міністром фінансів? Хто мав бути якимось іншим міністром? Але Ісус Христос ще раз їм говорить, моє царство не від цього світу. Чи можете ви пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Одного разу, коли ми мали катехізацію, мене діти запитали, а що то там за подвоє таких людей є зображені, хто з мечем, хто з сокирою, а хто з пилою? Це є апостольський ряд в іконостасі, де розказується нам про апостолів, і більше того розказуються ті символічні речі, які в них є зображені, це саме є речі, на яких вони померли, або через яких вони зазнали тортур і смерті. І найкраще четвертий апостол, він зображений з пилою. Це був той самий Яків, якому пилою відтяли голову. Перший апостол, який в Єрусалимі постраждав, вже дуже скоро, після саме цієї розмови, яка відбулася в сьогоднішній день, він перший з апостолів постраждав. І дійсно він зрозумів вже тоді, що це означає бути близько коло Спасителя. Ми, дорогі браття і сестри, завжди розуміємо те, що люди мали, мають і будуть мати тягу до влади. І апостоли хотіли саме цієї влади. Вони хотіли саме того, щоб десь мати владу. Бо влада – це практично теж є багатство. Не завжди вони використовують її для себе, не завжди використовують для того, щоб послужити для когось, але дуже часто, щоб саме збагатитися, саме для того, щоб десь використати її для себе. Ми одночасно маємо молитися за владу, щоб та влада, яка в нас є, і та влада, яка ще буде, щоб вона служила для людей. Не особисто в наших амбіціях, не в наших якихось таких переконаннях чи в наших цілях, але щоб служила для людей. Раз до року, як символ великої пригадки, ми маємо Великий Четвер, коли єпископ вмиває своїм священникам ноги. Це дуже такий символічний момент є, коли він вмиває ноги і цілує ногу. На символ того, що Ісус Христос зробив. Бо я прийшов не щоб мені служили, а щоб я послужив. Молімося за нашу владу. Молімося за тих, які до неї ще прийдуть. Щоб вони також служили. Дійсно розуміли відповідальність. Не тільки як можливість щось ділити, переділяти чи користати, але найголовніше, щоб вони служили. Бо, каже Господь, якщо хтось хоче бути першим, хай буде слугою для всіх. Як хто хоче, простіше кажучи, командувати, хай служить усім. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі за цієї душі, за цієї мисли нашої промовмо. Господи, Вседержителі Боже, Отці наших, молимось Тобі, вислухай та помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай та помилуй. Чи молимося за Святішого Вселенського архієрея Франциска, Попа Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кирилла, Боголюбивого єпископа нашого Кирила Володимира, за тих, що служить, послужили Святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав дар Святого Духа на всю український народ, даруй йому ласку, витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань, що ми даруй мир та визволи всяких ворогів видимих та невинних, що мій справедливості, правді, просвіт та доброго милосердного Бога. Ще молимось за Божу опіку над всіма нашими воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу, мужність та охороняє всіх ворогів видимих та невидимих. Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, поранених переселенців,
тих, які втратили рідні помешкання, майно всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив, оздоровив, зберіг від усякого лиха, обдарував своїх благодаттю. Господи, вислухай всіх нас та милостиво помилуй. Чим молимось про ласки, Боже, змилування та здоров'я для всієї нашої батьківщини, для всіх лікарів, всіх наших військових. Ще молимось тобі, наш Боже, за здоров'я Йосипа, Галини, Михайла, Марії, Михайла, Олени, Сергія, Наталії, Дмитра, Ірини, Михайла, Наталії, Павла, Миколи, Оксани, Гани, Володимира, Олени, Христини, Матвія, Софії, Юрія, Соломії, Оксани, Оляни, Софії, Марії, Максима, Мирослава, Петра, Світлани, Галини, Марії, Ярослава, Ярослава, Мар'яна, Наталія, Анастасія, Богдана, Людмили, Данила, Анастасія, Андрія, Тамари, Христини, Маркіяна, Вікторії, Володимира, Галини, Миколи, Романа, Катерини, Наталії, Ірини, Ольги, Леоніда, Вікторії, Галини, Леоніда, Ольги, Владислава, Марії, Володимира, Єви, Івана, Марії, Марію, Жозефіни, Вікторії, Вінченцо, Віталія, Жасміни, Ганни, Дарини, Петра, Христини, Богдана, Ольги, Софії, Олега, Андрія, Павла, Оксана, Анатолія, Анастасія, Віталія, Мирослава, Євгена, Ігора, Михайла, Олега, Марії, Оксани, Софії, Марії, Михайла, Ольга, Остапа, Єви, Дмитра, Володимира, Маркіяна, Марії, Ірини, Василя, Анни, Ольги, Марії, Руслана, Марії, Даниїли, Дани, Ориста, Галини, Оксани, Наталії, Ольги, Андрія, Мар'яни, Світлани, Аліни, Марії, Анастасії, Михайла, Лесі, Юрія, Павла, Оксани, Галини, Тараса, Богдана, Софії, Соломії, Оксани, Тараса, Марії, Тадеї, Ларисі, Людмили, Кароліни, Андрія, Михайла, Наталії, Дмитра, Наталії, Богдани, Віктора, Марії, Сергія, Георгія, Дарини, Петра, Євдокії, Нестора, Андрія, Марії, Олени, Олександра, Наталії, Надії, Олега, Нестора, Кирила, Софії, Ольги, Тараса, Марії, Василя, Марусі, Василя, Наталії, Христини, Ірини, Івани, Юрія, Марії, Аліни, Ольги, Вадима, Валентини, Ольги, Івана, Мар'яни, Володимира, Владислава, Марти, Марії, Надії, Михайла, Наталії, Петра, Андрія, Оксани, Андріан, Марії, Володимира, Михайла, Михайла, Марії, Аліни, Ольги, Вадима, Валентина, Анастасії, Любомира, Андрія, Ярослава, Меланії, Тодора, Оксани, Анатолія, Марії, Миколи, за здоров'я хворого Романа, за здоров'я хворого Івана, за його зцілення, за щасливий вихід для Мар'яни, за здоров'я і Боже благословення для Марти, Остапа, Софії, Оксани, Дмитра, Любові, Ярослава, за здоров'я Артема, Єлизавети, Тамари, Богдана, Мар'яни, Андрія, Люби, Оксани, Марії, за здоров'я Світлани, Андрія, Люби, Софії, Ксені, Олени, Олексія, Катерусі, Юрія, Олексія, Надія, родини, за здоров'я Максимчика, Тараса, Надії, Віри, Ярослава, Романа, Богдана, Євгена, Наталія, Ярослава, за здоров'я Божу ласку, і Боже благословення для Василя, Олега, Марти, Лілі, Олега, Дані, народження, 44 роки, за здоров'я Надії, Владислава, Лідії, Богдана, Михайла, Анастасії, Тараса, Максима, Ірини, Дані, народження, 41 рік, за здоров'я Боже благословення, Хорий Мирослава, день народження, за здоров'я Тараса, Галини, Світлани, Василя, Ольги, Ігора, за здоров'я, Боже благословення, Ольги, Івана, Богдана, Богдана, Володимир, Марічки, Оксани, Марії, Софійки, Олександра, Романа, Надії, Ганни, Надії, Мар'яна, це Степана, це Михайло, це Юрію, це Тараса, це Якона, Михайло, за здоров'я, Ганни, Наталії, Давида, Олександри, Валентини, Вікторії, Галини, Марії, Лесі, Романа, за здоров'я, Ольги Вигідний, за здоров'я, Володимира, Оксани, Ігора, Андрія, Миколи, Іванки, Тетяни, Ніни, Євгена, Вадима, за здоров'я, Боже ласку і Боже благословення, для Надії, Миколи, Віталія, Лесі, Артема, Олі, Юрія, Мар'яни, за здоров'я, Боже благословення, для Ульяни, Яни, Ярини, Назарчика, Василя, Андрія, Руслани, Марічки, Христини, Василя, Людмили, Ярослава, Марти, Василя, Софії, Надії, за здоров'я, Боже ласку і Боже благословення, для Наталії, Христини, Оксани, Володимира, Григорія, за щасливе повернення, а не Христини за кордоном, за мир і спокій Україні в цілому світі, за здоров'я, Боже ласку і Боже благословення. Всіх тих, які потребують нашої молитви, молимось тобі, наш Господи, вислухай всіх нас та милостиво помилуй.
Чи молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Бо милостивий чоловіку любить Бог, і за Тобі слави даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Тільки вірні, щаще мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудріше підлади Твої завжди бережні, ми Тобі слава силали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Страхом Божим, ході до нього, Господи, і помолімся. Щоб визволити з нами до всякої скорби, гніву та нужди, Господеві, помолімся. Прийми нас, що приближаємося до святого Твого жертовника, ради багатства милості Твоєї, щоб ми стали достойними приносити від цю духовну безкоронну жертву за наші гріхи, людські невідання, і прийнявши їх у святих небесних духовних жертовників, прийняв запах, зійшла нам благодать святого Твого Духа. Спогляни нас, Боже, і подивися на цю службу. Прийми, як прийняв Ти Авелові дари, Ноєві жертви, Авраамові священодійства, Самуїлові мирні приношення. Як Ти прийняв святих Твоїх апостолів цю правдиву службу, так прийми з рук наших ці дари, благості Твої. Господи, щоб ми, сподобавшись без пороку, служити святому Твоєму жертовнику і стали нагородою вірних і мудрих управителів у страшний день праведної Твоєї заплати. Щедротом і народного Сина Твого, що з ним благословеністи, з пресвятим Твоїм животворним Твоїм Духом нині повсякчас і навіки вічні. Мир усім. Ми любимо один одного, щоб воно думно визнавати. Господи, Сину, Духу.
двері дверів премудрості, будьмо уважні. Стаймо, гідно, стаймо зі страхом, будьмо уважні, щоб все те возношення мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любого Отця і причасті Святого Духа, нехай буде за всіми вами. І в групі піднеси їм серця. Благодарим Го, Господа. Переможно в пісні співаючи, викликуючи, зиваючи, промовляючи. Поставити Твого страждання заставив нам це, що ми принесли за Його заповідь. Він би має вийти на добромінно-преснопам'ятну животворящу свою смерть,
Ночі Юку віддав себе за життя світу, прийняв хліб святі в свої причисті руки, показав Тою Богові Отця і поблагодарив, поблагословив, освятив, преломив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи, прийміть їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте, знаю всі ці кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє, від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. Особливо з Пресвятою Пречистою, Преблагословенною, славною Лудичною нашою Богородицею і Преснодівою Марією. Найперше поміни Господи Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і дорогі святим твоїм церквам, що мирі цілі чесні, здорові, довольні, правильно вчали слово Твоє істини. Дай нам єдиним устами, єдиним серцем славити, оспівати причесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всі святих помінувши ще і ще, мирі Господи, помилівся. За принесені освячення чесні дари Господеї помолімся. Щоб чоловіку любив Бог наш, прийнявши його святий наднебесний, духовний свій жертовник, як прийний запах духовний зі славного божественного благодаті, дар Святого Духа помолімся. Щоб ви зволити з нами для всякої скорби, гніва та нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помили, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просим. Анна Мари, вірного наставника, охоронця, душі тінь наших у Господа просим. Ангела Мари, вірного прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просим. Доброго і пожитошно для душ наших і миру для світу, Господа просим. Остали час життя нашого, мирі покаяння, скінчити, у Господа просим.
християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго твіту на страшному суді Христовому просім. Крині з вірі причасти Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Господи, нас владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога, Отця, і мовити. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Щедротами чоловіку нім родного сина Твого, що ним благословені, Ісус з пресвятим лим животворним Твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Будьмо уважні, святе є святим. Зі страхом Божим, з вірою приступіть. Господи, я Господне, Господне, Христа. Хто не встиг посповідатися після літургії, ми посповідаємо і запричащаємо. Thank you.
Спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Завжди нині по всіх час і на віки вічні. Прості прийнявши божественних, святих, причистих, безсмертних, животворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День удосконалений, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо. Бо Ти єси освячений наш Тобі слави, даємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні. Мирі вийді. І благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони. О, святий тих, що люблять красу нам Твого, тих прослава Божественної сили Твої не залиши нас, що надіємось на Тебе, мерзі Твої, Твої години церквами і віри. Тобою бережем по нарові нашому правлінні і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений нас засудує, що сходить від Тебе, Отце, світло Тобі, славу, подяку, побім, засинаємо Отце і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Славення Господні на вас є благодаті, і чоловіку любим завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог, наш молитвами причистує своїй матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і преподобного Нікона, якого і день помилує, спасе нас, як благий чоловіку любець. Слава Ісусу Христу! Ще попросимо кілька хвилин нашої уваги. Хотілося б привітати всіх Олексіїв, день їхнього ангела. Привітати також Мирослава в день народження. Привітати Олега в день народження 44 роки. Ірині в день народження 41 рік. Побажати всім щастя, здоров'я, намногоє і благоє літа. Спасение.
Просимо ще кілька хвилин нашої уваги, отож, цей тиждень вже нас зближає безпосередньо до Страсного тижня, і так до Пасхи, навіть карантини і інші заходи не можуть перенести Великого свята Великодня. Як, правда, в який формат буде і форма святкування, ми вже скажемо згодом. Вже на квітну неділю можна буде більше-менше хоч щось прогнозувати і про щось говорити. Цього тижня випадає свято Благовіщення, і ми будемо мати зранку три відправи – 7.30, 9 і 11 година. Наголошуємо і нагадуємо про сповідь хворих і старших по домівках, щоб зголошувались, не відкладали на останній тиждень, коли буде дуже багато різних відправ. Навіть якщо людей не буде, ми все одно зобов'язані ці відправи мати. Вони трошки часомісткі, тому просимо десь цього тижня, щоб ми закінчили сповіднями хворих і старших людей. Ми будемо мати, тобто кожного, як і кожного тижня, богослуження з 7.15 зранку і о 6 годині вечора. Хресні дороги ми молимося приватно вдома. Ми вже це знаємо, так як вже було кілька тижнів перед тим. Ця неділя є лозова неділя або вербна. Тим всім, які в силу обставин будуть вдома, чи нас будуть онлайн наші слухачі, ви також вирізаєте баськи, ви також їх собі готовите, ви їх можете і прикрасити, бо вони будуть стояти не лише в карантині протягом цілого року. І на онлайн-трансляції ви їх слухаєте, особливо є діяльним і важливим молитва на освячення, де вінцем того всього є окроплення. І собі вдома свяченою водичкою, яку маєте ще від Йордану, нею покропите собі самі вдома. Також ми маємо за подяку за те, що десь є новий формат, до якого ми зараз мусимо десь особливо обставин десь так діяти. Є багато намірень, які ви складаєте в онлайні, ми за ними слідкуємо і молимося, так? І ми будемо на ті речі десь їх пильнувати. Кожного року ми мали ту звичку, що вже на Благовіщення ми відкривали, можна сказати, рік молінь, де до Богородиці. В нас є дві фігурки по вокзальній, тут по Гайдамацькій. Через карантин ще того року тих, ще зараз їх не буде. Як знімляться будь-які обмеження, рівно тоді ми про них скажемо, і ви вже про них будете знати, щоб десь до тих моментів. Наголошуємо також, щоб ми не так, напевно, виглядали тих людей, які приїдуть на євробляхах з Італії, чи будуть говорити з італійським акцентом, які важливо, щоб ми один по відношенню до одного були добрими людьми, милосердними. Як там є старша бабуся, і десь навіть скажіть одне одному, навіть якщо нема потреби, скажіть нашим близьким і рідним, навіть і нам, священникам, щоб ми десь в силу обставин також могли прислужитися. Можливо, їй треба хліба, можливо, їй треба закупити продукти, щоб вона не виходила, бо вона є в найбільшій зоні ризику. Будьмо милосердними, не вишукуємо тих, які десь там приїхали, не вішаємо на них всіх ярликів. Не вони винні в коронавірусу. Так, вони, можливо, несуть долю відповідальності чи халатності за поширення, але вони не є вороги, це ваші сусіди. Це наші сусіди, це наші рідні, близькі. Як каву італійську пити, то вони файні. Як каву кімбу чи лавацу привозити, чи панатон. Але смачний, так, розумієте, йде. А так, то вже всі вороги стали. Не вороги, це наші співгромадяни, вони особливі і особливо потребують нашої милосердної руки. Можливо, навіть добрий спосіб сказати: друже, побудь цей час вдома. Ми тебе просимо. Побудь, будь ласка, але коли є випадки в Золочеві, і, на жаль, такі є, коли людина вертається, а її будинок не пускає в її ж квартиру, це стидно. І ми ці речі мусимо пильнувати, і за ті аспекти ми маємо говорити, що ми, в першу чергу, християни. Маємо не камінь піднімати, а руку допомоги християнської подавати. Ми тобі будемо носити їжу, але, будь ласка, в тих двох тижнях побудь в ізоляції. Це буде стосуватися також наших багатьох заробітчан, які приїдуть. Щоб ми також їх ставилися свідомо, з відповідальністю. Друже, ти приїхав, будь ласка, не ходи. Побудь трішки тут. Побудь своєю сім'єю. Побудь в обмеженні. Ми тебе дуже просимо. Заради твоєї і твоєї сім'ї безпеки. А ми, як вірні, як свідомі громадяни, ми тобі будемо служити. І будемо тобі допомагати. Ми тебе не залишимо і не закриємо. Ми тобі будемо допомагати. Саме таке є християнське служіння. І саме таке християнське служіння і така громадянська позиція допоможе перехворіти нам як суспільству, як громаді і як
парафії і як середовище. За ті аспекти будемо дуже просити. Ну і всіх цікавить, як буде Пасха. Ми скажемо, і десь чекайте інструкції, бо ми одночасно ще єдиної думки по відношенню до цих не маємо. Якщо буде таким способом, що будемо онлайн освячувати, так воно і буде. Якщо ми будемо в силу обставин молитися, десь, можливо, перед телевізором з кошиками і в сімейному колі зустрічати цей Великодень, можливо, він навіть і такий буде. Але десь так ми це традицію вчасності, головно календар, і навіть ми прийняли від євреїв, в них, чому вони збереглися як нація? Бо дуже є велика фамільярність, тобто сімейність, де найстарший сідає і розповідає. Це сімейне свято, в першу чергу. Це свято родинне, коли ми в родинному колі його святкуємо. Нема так, що вже в 4-й годині вже ті внуки від бабусі тікають, бо вже бабуся їм надоїла, бо йдуть з колегами на шашлик. Ні. А можливо, зустрінемо в родині. Спокійно. Продівши з тим, що Христос воскреслий до нас прийде. Навіть Він прийде крізь замкнені стіни. Навіть Він прийде крізь карантинні обмеження. Але Він прийде і радість принесе іншу радість. Можливо, не таку яскраву, не таку колоритну, але радість. Всім дякуємо за спільну молитву. Дякуємо, що ви є. Дякуємо, що ми заохочуємо більше до онлайн слухання, до того, що ми десь пильнували, дотримувалися того, щоб нас, що від нас не заставляє, але одночасно і пропонує, і вимагає за нашої власної безпеки держава. Будьмо до цього також терпеливі і толерантні. Помолимося за нашу батьківщину, за наших хлопців, які обороняють її, яким там ще солодше, бо і далеко, і від родин, і, можливо, вони не отримують так багато тої допомоги, яку кожного року ми відправляли на Схід, але щоб ми їх підтримували принаймні молитвою і добрим словом. Помолімося за наших лікарів, які, не покладаючи рук, не покладаючи інших своїх сил, трудяться для того, щоб нас в силу обставин рятувати і допомагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душам нашим. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас, Пресвятає Богородице, спаси нас, Пресвятає Богородице, спаси нас. Всім доброго, недільного благословення. Слава Ісусу Христу!